Мешканка Малокатеринівки Тетяна Залата зранку завітала до лікарні разом із онуком. Каже, дитина має симптоми застуди. Відвідують Кошугумський центр медичної допомоги за необхідністю, котра останнім часом виникає доволі часто. Тільки боліємо, так і користуємося. Іде, куди устраюєшся на роботу, всі направлення беремо. Лікарня дуже потрібна, обслуговування тут добре. Вікторія Запара мешкає поруч із лікарнею. Розповідає, користуватись послугами медзакладу дуже зручно. Приходилося, що треба було у Хортицю їздити, то це дуже важко і дуже складно, тому наша лікарня, нам дуже потрібна, такі три великі селища, тому безумовно лікарня потрібна. Крім мешканців Кошугумської, медичні послуги у цій лікарні отримують жителі ще двох сусідніх громад. Степнянської та Новоолександрівської, розповідає голова Кошугумської об'єднаної громади Володимир Сосуновський. За його словами, на початку січня поточного року медичний заклад був переданий у власність місцевої громади. Але наразі виникли певні складнощі щодо продовження роботи лікарні, нарікає на зволікання з боку колишнього балансоутримувача в особі керівництва Запорізької центральної районної лікарні. Районна рада 3 січня скликана була, прийняли рішення про передачу, ми отримали рішення, а до рішення потрібно акти передачі підписати, для того, щоб зареєструвати право власності і оформляти вже первинну медицину, щоб далі обслуговувати людей. Цього не відбулося, тому що головний лікар сказав, що я вам документи не буду передавати, тому що це майно ЦРБ. Хоча ми показали статтю закону, в якій чітко вказано, що дані документи паперові в оригінальному виді зобов'язані передатися разом з майновим цілісним комплексом на Кошумовську селищну раду. Цього не відбулося, на сьогоднішній день також не відбулося. Тобто завтраками кормлять, нічого не відбувається, є період такий, що можуть виключити енергоносії, і що ми потім будемо робити, ми не знаємо. Саме в оригіналах технічної документації на будівлю у нас виникають проблеми, нам їх не передають. Не передає нам їх головний лікар центральної районної лікарні Гудим Тетяна Вікторівна. Пояснення не зрозуміли і не лежать в рамках чинного законодавства. Виконувачка обов'язків головного лікаря Кошугумського центру первинної медико-санітарної допомоги Юлія Коваль каже, що не встигають до 1 березня оформити документацію, котра надаватиме право укласти угоду із НСЗУ та пройти необхідні тендерні процедури. Тендерна процедура проходить протягом місяця, потім ще 10-14 днів на завершення цієї тендерної процедури, підписання договорів. Ми запізнюємося вже на 2 неділі. У разі затягування процесу оформлення пакету документів, лікарня може на деякий час припинити повноцінну роботу, каже Юлія Коваль. Ми не зможемо співробітничати з медичними інформаційними системами, вводить дані, зараз майже вся документація в електронному вигляді. Це не зможемо здійснювати лабораторне обстеження, яке ми здійснюємо за допомогою гемоаналізатора і сечового аналізатора, яке знаходиться у нашій власності. Ми не зможемо здійснювати електрокардіограму. Також це зривається робота вторинної ланки, рентгенобстеження, УЗД-обстеження, лабораторна діагностика, яка знаходиться на базі нашої будівлі. Головна лікарка Запорізької центральної районної лікарні Тетяна Гудим каже, для реєстрації будівлі Кошугумського центру первинної медико-санітарної допомоги було достатньо наявності рішення сесії Запорізької районної ради та технічного паспорту. Якщо б в рішенні сесії було б виписано, по-перше, це ссылка на архітектурну діяльність до закону України, а також, як було виписано, що передати проєктну документацію пов'язану з будівництвом, то Запорізька центральна районна лікарня не відмовила. 3 березня буде проведена сесія, і рішенням сесії буде виписано, щоб передали дані документи. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.